Євроінтеграційні процеси, які відбуваються в Україні навіть час війни, вони є дуже важливі. І от саме такі саміти, вони показують нашу роботу і спільну роботу з нашими партнерами з країн Євросоюзу та інших країн світу, які допомагають сьогодні нашій країні боротися з агресором. Відповідно, дуже важливо мати таку площадку для комунікації, де можна показати все, що відбувається, всі жахіття війни, які сьогодні відбуваються в Україні, подякувати нашим партнерам за ту допомогу, яку вони нам надають з перших днів війни, поділитися досвідом, а саме ті регіони, які є успішні, регіони України, які є успішні в співпраці, в комунікації з регіонами, наприклад, країн Євросоюзу, для того, щоб на панелі обговорити питання, як саме взаємодіяти і працювати на регіональному рівні, на рівні територіальних громад. Тому цей захід є дуже важливий, тут буде обговорено дуже велика кількість питань, це будуть і гуманітарні питання, питання відновлення військових, реабілітації, питання економічного розвитку, співпраці, отримання допомоги і розвитку громад. Важливий захід, повторюсь ще раз, тому я радий, що я на ньому сьогодні є присутній. Закарпаття має досить потужний досвід співпраці, адже межує з 4 країнами – Польщею, Угорщиною, Словаччиною та Румунією. Громади історично мають зв'язки з громадами даних країн, і тому ця співпраця триває вже, мабуть, століттями. Що стосується сьогоднішньої співпраці, то в першу чергу це співпраця щодо економічного розвитку та розвитку інфраструктури. Це різні проекти Interact Next та інші проекти, які є сьогодні і фінансуються бюджетом Євросоюзу, а також є територіальні об'єднання, які створює Закарпаття. Воно одне з перших почало створювати територіальні об'єднання на регіональному рівні. Це що стосується там Закарпатської області, Пряшівської області або якоїсь іншої, яка є поруч чи в Словаччині, чи в Угорщині. Це дає можливість за межами цих проєктів Інтерект, наприклад, отримати фінансування так само для розвитку інфраструктурних проєктів. Крім цього, є співпраця на рівні бізнесу. Дуже велика кількість підприємств релокувалися за час війни на Закарпаття. Більше 400 підприємств зі сходу і півдня країни були релоковані. І важливо створити їм всі умови для комунікації і бізнес-контактів в суміжних областях суміжних країн. Тому ми тільки працюємо над тим, щоб це була комунікація такою стабільною, результативною, і отримуємо також від цього досвід, тому що компанія, яка переїхала за 1000 кілометрів, за 3 місяці наладила виробництво і почала експортувати продукцію, взаємодіє з партнерами за кордоном. Це дуже, дуже оперативна робота, якої ніколи не було в українського бізнесу, а для європейського бізнесу, для бізнесу європейських країн це взагалі ноу-хау. Сьогодні ми маємо хороші показники, і це в майбутньому дасть можливість фінансувати Збройні Сили України, сплачувати податки відповідно і відновлювати на Сході і на Півдні нашу країну після війни.